Нині головний дружинник охорони природи Летичева Олексій Сенник перебуває в зоні АТО. Його справу продовжує дружина Олена. Каже, її до роботи надихають саме ось ці діти у синьо-зелених галстуках. Синьо-зелений, ліс і вода – це найбільша сфера нашої діяльності. Діти – це наше найбільше надбання, так само, як природа – найбільший дар. Це їхня була ідея, і тому я продовжила цю справу далі. Був такий випадок, ми їхали на екскурсію до Львова, що діти зупинили цілий автобус, бо побачили, що хтось викинув сміття. Ось. Тобто вони не бояться цього говорити. Да, вони кажуть, різна є реакція, вони знаходять спосіб, щоб переконати. Бачиш, слова не доходять, вони це зроблять, показавши своїм прикладом. Вступити в дружину охорони природи району може кожен школяр Летичева. Головне – мати бажання і переконання у тому, що справа варта затрачених зусиль. Ми проводимо багато екологічних акцій. Це, наприклад, як ми сьогодні бачимо, ми прибираємо нашу річку Південний Буг, адже сьогодні ми святкуємо день народження, можна так сказати, нашої річки. Ми збираємо пластикову тару, ми збираємо кришки на протези нашим воїнам, які знаходяться в АТО. Тобто наша організація розвивається всебічно і ось вже 12 років ми проводимо різні акції, щоб допомогти нашому району стати найекологічнішим. Ну, метою ДОБ є занести в маси оцю думку, що потрібно берегти природу, тому що коли ми любимо природу, то природа любить нас. Це має бути закладено в підсвідомості з дитинства. Найпроблемніше місце для юних екологів Летичева – берег Південного Бугу. Його тут облюбували, як правило, міські відпочивальники. І їхня візитівка – це купи сміття і стихійні сміттєзвалища. Проте летичівські дружинники не збираються опускати руки. Мовляв, власним прикладом демонструють гідну поведінку. Підтримують їх у цьому й дорослі. Колектив селищної ради прибирав побережжя Південного Бугу, а сьогодні ви бачили, що всі школи, які знаходяться на побережжі Південного Бугу. І всі приєдналися до цієї акції. Відбувся круглий стіл, і в всіх школах були уроки по дню Південного Бугу привити їм любов до цієї землі, на якій вони живуть. Та самі юні екологи так далеко не загадують. Мають цілком конкретне завдання – зробити Летичівський район найчистішим на Поділлі. Людмила Коваль, Іван Мовчан для інформаційного випуску.